Ляш Полянський, заступник голови громадського об'єднання Асоціації учасників та інвалідів АТО, запровадив у Миколаєві бізнес-інкубатор. Автор проєкту «Я повертаюсь». Анна Голевська-Черниш, голова правління громадської організації «Сіла Ап Юкрейн», співзасновниця Міжнародної школи соціального підприємництва, співорганізатор та експерт програми акселератора соціального підприємництва. Доброго вам ранку! Доброго ранку! Соціальне підприємництво «Досягнення соціальних змін» за ініціативою знизу – наймасштабніший в Україні соціальний проєкт розвитку соціального бізнесу. Власне, зараз ця тема набуває дуже великої популярності. Як ви гадаєте, чому люди йдуть працювати у цей бізнес? Хто такий соціальний підприємець? Чим він займається? Ну, соціальний підприємець – це людина, якщо брати там європейські досвіди, бо сьогодні немає єдиного визначення у світі, концепції, але якщо брати європейський досвід, то там є там 4 категорії. Перша – соціальний підприємець або соціальне підприємництво – це те, що бізнес, який допомагає працевлаштовувати вразливі категорії населення, для того, щоб вони не були іждивенцями і не чекали подачки там, або якісь пенсії від держави, а вже в міру своїх можливостей могли заробляти собі самостійно на життя і розвивати, і мати якісне життя. Друге соціальне підприємництво – це таке підприємство, яке займається різними соціальними послугами, які теж допомагають піднімати якість життя людей. Третє – це які працюють в депресивних регіонах і районах, і можуть покращувати стан розвитку в цьому районі. А четверте – це ще стосується культури, спорту, освіти, охорони здоров'я. От те, що знову таке соціальне середовище людей. Власне, в нас в Миколаєві відбувся вже один захід в рамках цього проєкту. Що це за захід був? Ну, я хочу сказати, по-перше, що дуже важливо для мене, як керівника Асоціації учасників та інвалідів АТО, що у будь-яких заходах, що стосуються соціального підприємництва, в тому числі, приймають активну участь ветерани АТО. Саме коли я неодноразово розповідав, що як додаткова реабілітація. Так, що наш бізнес-інкубатор, який наразі зараз є одним із найуспішніших в Україні, ми маємо дуже широку підтримку саме для наших соціальних підприємств, які створюють наші ветерани АТО. І в цьому році вчора відбулось знову засідання конкурсної комісії по відбору вже на цей рік. 20 проєктів буде в цьому році підтримано. І практично кожен проєкт передбачає собою працевлаштування інших ветеранів АТО або внутрішньопереміщених осіб. І саме тому ми, Асоціація учасників АТО, виступили партнером в Миколаївській області по організації цього заходу. І саме тому для нас дуже важливо, щоб і ветерани АТО, і внутрішньопереміщені особи приймали в цьому участь, тому що ми вважаємо і бачимо, що і ветерани АТО можуть бути рушійною силою суспільства, в тому числі і в соціальному підприємництві. Ви знаєте, настільки інколи круто, коли ти бачиш, що люди відкривають, ну, може, ви чули, от ветерана Кава, ветерана Пойнт, що клініка ветеринарна, або виробництво металоконструкції, наше миколаївське підприємство, це мій побратим. Засоби для волосся, так? Так. І це все відкривають ветерани АТО, і потім працевлаштовують там членів родин ветеранів АТО, працевлаштовують людей з інвалідністю, працевлаштовують внутрішньопереміщених осіб. І це дуже круто, і за цим є майбутнє. Я хочу сказати, що я був рік тому в Німеччині саме по темі соціального підприємництва, і на багатьох зустрічей із керівництвом Федеративної Республіки Німеччина, із різними самими бізнесменами самого різного рівня говорили, що у бізнеса, який не має соціального спрямування, немає майбутнього в принципі. Що сьогоднішня Європа, сьогоднішній західний світ, він залишається лідером і економічним, і законодавством бізнес-моди і всього, саме тому, що вони розуміють, що бізнес в принципі мусить бути соціальним по своїй основі, по своїй сутності, що вже бізнесу, да, там 20-річної, 50-річної давнини, його оцього традиційного такого звірячого капіталізму, його в принципі він поступово мусить відмерти як взагалі сутність.
Якщо повернутися до заходу, який відбувся вчора, то ми знайомили з учасниками з основними моделями соціального підприємництва, показували дієві приклади, що працюють в Європі, в Штатах, і які вже є сьогодні, активно розвиваються в Україні. І у нас є наступні кроки. Ми запросили миколаївських активістів, бізнесменів, у кого є цікаві ідеї до соціального підприємництва, взяти участь восени у хакатонах. А далі буде акселераційна програма у Києві, і можна подаватися всім бажаючим. Навіть ті, хто не приймав участь у гаражі ідей, можна подаватися і на хакатони восени, і акселераційну програму, і отримати підтримку для запуску свого соціального підприємництва. Власне, взагалі цікавить, хто може взяти участь у цьому проєкті? Будь-яка людина, яка зацікавлена у створенні будь-якого соціального підприємництва. Або це ветеранський бізнес ветерана АТО, або це люди з інвалідністю, або у когось є цікава ідея з екологічної там проблематики, освітньої, культурної, або роботи з пенсіонерами, малозабезпеченими родинами. Тобто будь-яка соціальна ідея, яку можна зробити, вистроїти в бізнес-модель, і ми допомагаємо в цьому. Є можливість. Не попали на гараж ідей, є хакатон, є акселераційна програма, і можна слідкувати за новинами на Фейсбуці, на сайті Social Business NUA і долучатися до всіх заходів майбутніх. А взагалі є такі якісь спеціальні курси, де можна було б навчитися будувати соціальне підприємство, реалізовувати його? Ну от якраз в рамках нашого проєкту, там гараж ідей, який відбувся в Миколаєві, це перша ланочка. Миколаєві ні. Я хочу доповнити. Ну, саме в рамках нашого проєкту. Але миколаївці можуть взяти акселераційну програму. Це трьохмісячна програма, коли кожні три тижні учасники будуть приїжджатися на тиждень у Київ, де будуть читати експерти, ментори про бізнес-моделювання, фінансове моделювання і давати супровід кожному учаснику акселератора створити своє соціальне підприємство. А потім навіть, ми сподіваємось, буде можливості для інвестицій, для запуску цього. Чи не планували, можливо, якісь онлайн-курси зробити для тих, у кого немає можливості поїхати до столиці? Мені здається, є на Прометеус онлайн-курс соціального підприємництва, і можна там подивитися. Тобто, якщо людина хоче, то вона знайде собі можливість, так? Да. А тут є анонс. Ми в рамках нашого проєкту зараз розробляємо університетський курс з соціального підприємництва, і він зараз апробовується в Могилянці у Києві та у Католицькому університеті у Львові. А восени ми будемо для всіх зацікавлених викладачів вузів проводити тренінг з викладання курсу соціального підприємства. Отже, якщо викладачі Миколаєва зацікавлені, будь ласка, звертайтеся, і ми запросимо вас. Ми дуже поширені, щоб цей курс почав викладатися по всіх регіонах України. Якщо до навчання саме Миколаєва? Я хотів теж проанонсувати. У нас дуже приємна новина. Вчора посольство Сполучених Штатів підтримало проведення в Миколаєві в цьому році Київської школи економіки для ветеранів АТО. Це, як на мене, найкрутіша програма, яка була створена саме з підтримки бізнес-ініціатив ветеранів АТО. А отже, це сам по собі вже сутність соціального бізнесу, бо це працевлаштування людей, які пройшли війну. І в цьому році у нас прийде, я без перебільшення скажу, найкращий курс для ветеранів АТО з бізнес-практики в Миколаєві. Це дуже круто, бо підтримано всього два обласних центри. Це Миколаїв і Харків. І я впевнений, що це підкреслює, які досягнення нашої організації разом із місцевими органами влади саме по розвитку підприємництва серед ветеранів АТО і внутрішньопереміщених осіб. Як соціальне підприємництво взагалі впливає на модернізацію України? Чому зараз саме так активно розвивають соціальні підприємництва? Тому що сьогодні, на мій погляд, по-перше, у нас відбувається децентралізація. І сьогодні дуже багато повноважень опинилось на плечах регіонів, на місцях. І влада самостійно дуже багато проблем вирішити не може. Але
якраз у співпраці з соціальними підприємцями, які зацікавлені у розвитку соціальному, вони от спільно можуть вирішувати об'єднуючі ресурси. Бо соціальне підприємство – це завжди, ну, дуже часто, це таке гібридне підприємство, яке залучає як, може, державні ресурси, також заробляє від приватних клієнтів, там частково може мати якісь благодійні внески. І от об'єднуючи всі ці ресурси разом, можна робити дуже класні зміни. Потужні зміни. І я хочу сказати, що от ми сьогодні обговорювали фантастичні досягнення Сполучених Штатів і подолання безробіття. В цьому році найнижчий рівень безробіття за останні 50 років, ну, за ці 50 років відбулись колосальні суви на рівні виробництва праці. Тому це, ну, 3% безробіття там з хаком, це просто, це можна сказати, що його немає, що воно від'ємне. Я вважаю, тут теж важливою дуже функцією є наявність соціального підприємства, бо неможливо без соціального підприємництва залучити велику кількість людей до роботи. Дуже багато людей потребують, правильно би так виразити, індивідуального підходу для створення під них робочого місця. Це не тільки люди з особливими потребами, як часто вважають, і для них, безумовно, в першу чергу. Це в тому числі люди, які прийшли в війну, це там люди, які мають якісь певні психічні вади, але не мають інвалідності, але психічні вади мають, що їм там заважають займатися. Це взагалі індивідуальний підход щодо працевлаштування людей. І от тут не влада, не бізнес без розуміння, що таке глибинно соціальне підприємництво, просто самі не впораються. І я бачу, що сьогодні, я хочу теж на цьому загострити увагу, що ми відкриваємо центр підтримки внутрішньопереміщених осіб та учасників війни, російсько-української війни, і у нас там є напрямок працевлаштування і створення власної справи, і безумовно ми окрему увагу там будемо приділяти соціальному підприємництву. Так, ми вважаємо, що сьогодні кожна людина має священне право на прикладення своїх зусиль для будівництва суспільства. І це не так просто. Суспільству потрібно ще попрацювати, щоб кожен зміг знайти тут місце. Ще дякую вам, що ви до нас завітали. Дякую за корисну та цікаву інформацію. Нагадаю нашим глядачам, що щойно ми спілкувалися про соціальне підприємництво, досягнення соціальних змін та за ініціативою знизу. Це такий один із наймасштабніших проєктів в Україні. Я вам ще раз дякую, що ви сьогодні так раненько до нас завітали. Дякую.